В зимовому чемпіонаті Сумської області достроково визначився переможець. Ним стала Барса-2002. Підопічні Сергія Страшненка старшого та Андрія Калиненка після перемоги над Барсою 2004 стали недосяжними для переслідувачів. Тим часом на срібло та бронзу претендують відразу три команди: Кадю США з Суми 2002, Охтирський нафтовик та дю США з міста Глухів. Матчі фінального туру, в яких і визначаться всі призери зимового турніру, пройдуть на полі сумського футбольного центру Барса 5 березня.